До 2023 року Україна готова буде подати заявку на вступ у ЄС і НАТО. Про це заявив президент Петро Порошенко під час спілкування з киянами. Питання про план дій до членства в Альянсі можливо порушити вже у грудні цього року на лондонському саміті НАТО, повідомив глава держави. До Євросоюзу та Альянсу Україна приєднається як країна, яка захистила від російської навали не лише себе, а й усю європейську цивілізацію, наголосив президент. Разом з тим, лише членство в Євросоюзі і НАТО гарантує Україні незалежність та безпеку.